цей святковий день, День Святого Валентина, ми зібрались сьогодні в цьому чудовому місці, де ми дійсно знайшли, побачили справжнє кохання, яке людей сьогодні сюди привело. Саме почуття кохання – це почуття, а музика – це також почуття, яка передається через музику. Воно взаємопов'язане. Без музики, можна сказати, що немає кохання. Репертуар досить різноманітний, що пов'язаний з Одесою, з коханням, з романтикою, з лірикою такою. Також трошки урочистості додамо таке би в це свято. Будуть звучати вальси. Якщо будуть бажання, молодята зможуть потанцювати під оркестром.